Доброго дня. Добрий день. Допоможіть мені, будь ласка, зареєструватися на зовнішнє незалежне оцінювання. Маю проблеми зі зміною прізвища. Ви пробували самі реєструватися? Ні, я вирішила відразу звернутися до спеціаліста. Будь ласка, мені потрібні ваші документи. Паспорт, ксерокопія паспорта, документ про освіту, який ви отримали раніше, і ксерокопія. Дві фотографії, 3x4. Це кропивничанка Галина Суржокова. Вона довірила формування пакету документів на ЗНО працівнику пункту реєстрації. Галина закінчила школу 29 років тому. Я хочу вступати до вищого навчального закладу, складати ЗНО, тому я звернулася по допомогу, оскільки в мене не співпадало прізвище у моєму дипломі попередньому із моїм наявним прізвищем, тому я звернулася до консультаційного центру. Для того, щоб зареєструватися на ЗНО, потрібно підготувати пакет документів. У їх оформленні тут допомагає відповідальна за пункт Світлана Дейкун. Звертаються до нас, власне, самі абітурієнти майбутні. Це випускники 11 класів загальноосвітніх шкіл. Можуть звернутися їхні мами, бабусі, дідусі, навіть сусіди. І самі випускники минулих років. Можемо надавати консультації і в телефонному режимі. Працює пункт за режимом з 10 до 14 години з понеділка по п'ятницю. Ось так на сайті Українського центру оцінювання якості освіти готують реєстраційну картку та контрольно-інформаційний лист. Вносять паспортні дані, вказують предмети, які обрали для тестування. Потім пишуть заяву на реєстрацію. За 15 хвилин пакет документів готовий для відправки. Коли ви відправите до Одеського центру пакет документів, через 10-14 днів вам прийде відповідь. Обов'язково відкриваєте цей конверт і дивитесь, чи в якомусь випадку не відмовили вам в наданні сертифіката. Це виявилося зовсім нескладно. Це зайняло хвилин 10-15 мого часу. Завдяки спеціалісту я оформила пакет документів і буду відправляти його. Серед питань, з якими звертаються випускники минулих років, як зареєструватися при зміні прізвища, при відсутності атестату про закінчення середньої школи і бажання учасника зареєструватися з фахівцем, аби уникнути помилок. У разі відмови в реєстрації учаснику знову потрібно повторно зареєструватися. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, день за днем.